З глибини 3 метрів у селі Іванівці на поверхню рятувальники витягнули бродячу собаку. У криниці чотирилапий просидів 2 дні. На щастя, води всередині не було. Як пес потрапив до пастки, наразі невідомо. Надзвичайників про пухнастого водолаза повідомив сільський голова. Місцеві вогнеборці виїхали туди на місце події, за допомогою рятувальної мотузки спустилися вниз і таким чином витягнули собаку на поверхню.